Стратегія малих кроків дозволить наблизитись до відновлення територіальної цілісності України. Так вважають ті, хто бере участь у її обговоренні. Наприклад, у мене два кроки – це вибори, місцеві вибори та державні вибори. Ми розуміємо, наскільки це важливе питання. Тому наскільки буде прилучена до обговорення суспільство, настільки буде це питання важливе і буде вирішено. 11 кроків відновлення цілісності України розробили у Міністерстві внутрішніх справ. Викладачі Донецького юрінституту кажуть, впроваджувати їх треба негайно. Що зволікати все ж таки з прийняттям рішення і відпрацюванням стратегії на сьогодні не можна, тому що чим далі ці процеси, які відбуваються на неконтрольованих територіях, вони можуть бути невідворотніми. Сьогодні тільки в Маріуполі зареєстровано понад 100 тисяч переселенців. Багато хто з них мріє повернутися до рідної домівки. Але це мають бути мирні та безпечні міста і села, як зазначено в стратегії, наголошує заступник міського голови Ксенія Сухова. Поки ж прийнятні умови життя для переселенців намагаються створити в Маріуполі. Это и программы жилья, и возможности трудоустройства с центром занятости. Это центры поддержки семьи, в которых юридическая помощь, социальная помощь, психологическая и так далее. То есть мы сегодня максимально адаптируемся под потребности тех людей и отвечаем на те запросы, которые от них есть, чтобы максимально помочь им интегрироваться. Усі ідеї, зауваження та пропозиції, що надійшли під час обговорення, занесли до резолюції. Документ передадуть до МВС для подальшого опрацювання. Олена Гнізділова, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало».